Ще раз доброго вечора. Вітаємо усіх. Ми продовжуємо програму «Час. Підсумки дня». Прямий ефір. Парламент залишається заблокованим. Опозиція вимагає особистого виступу Януковича в Верховній Раді із щорічним посланням, а регіонали тим часом погрожують знову провести виїзне засідання взагалі без опозиційних депутатів. Чи саме там будуть прийняті скандальні вексельні закони уряду, на які до сьогодні не було голосів? А в парламенті лунають розмови про те, що, можливо, буде створено ще одну фракцію – фракцію за Тимошенко. Чи з'явиться шостий суб'єкт, шоста фракція у Верховній Раді України? Відхреститися від бізнесменів Арсенія Яценюка і створити в парламенті фракцію Юлії Тимошенко. До такого усіх, хто вважає себе справжніми бютівцями, закликав у своєму блозі позафракційний Сергій Міщенко. Конкретних дат появи такого об'єднання в Раді нардеп не назвав, але пообіцяв, до цієї фракції вступить першим. Фронту змін Міщенко закидає використання батьківщини як майданчика, аби зайти до парламенту, і виконання замовлень банку з дискредитації та знищення політсили. Точка зору та думки Юлії Тимошенко повністю ігноруються Арсенієм Яценюком та керівництвом батьківщини. Вони тільки прикриваються її іменем і не звертають жодної уваги на її поради. Вони називають себе опозиціонерами та роблять гучні заяви. З іншого боку, демонстративно не голосують за декриміналізацію статей, за якими була засуджена Юлія Тимошенко, та свідомо провалюють опозиційні законопроекти. Увійти до фракції, на думку нардепа, повинні всі ті, хто хоче довести виборцям до парламенту. Вони прийшли боротися з владою та добиватися звільнення Юлії Тимошенко. Зовсім інші мотиви у заснуванні такого утворення в Раді бачить захисник екс-прем'єра Сергій Власенко. Більшого підігрування Банковій дуже ретельно вибрав найм'якше визначення, ніж заклик до тушканів створити фракцію Юлії Тимошенко, за Юлю тощо, я за останній рік не бачив. Усі розказки про створення тушканами фракції за Юлю – це очевидна технологія адміністрації Януковича. Про намір позафракційних і тушок об'єднатися у фракцію за Юлю у квітні з посиланням на власні джерела в парламенті повідомляло видання «Коментарі». А за два тижні про плани створити таку депутатську групу заявив Віталій Немілостівий. Колишній депутат-бютівець, чиє оголошення про вихід із батьківщини спікер зачитав під час виїзного засідання регіоналів на Банковій. Тоді ж про своє бажання покинути білосердечну фракцію в унісон заявив і Роман Стаднійчук, нардеп, який увійшов у Раду на місце Сергія Власенка. І до розмови ми запросили колись партійних колег, а тепер учасників двох політичних фракцій. Сергій Пашинський, народний депутат від «Батьківщини». Доброго вечора. І позафракційний депутат Сергій Міщенко. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Міщенко, почнемо з вашої ініціативи. 6 червня ви заявили, що у «Батьківщині» з'явилися охочі відокремитися від Арсенія Яценюка і створити фракцію за Тимошенко. І отут якраз дуже цікаво, ви чули, як відреагував на це Сергій Власенко. Тоді запитання до вас, для чого ви хочете підіграти і допомогти Банковій? По-перше, ви вірно замітили відносно, що це була заява 6 червня напередодні з'їзду. І ви знаєте, як в унісон в цей же день ті партійні депутати від фракції «Батьківщини», з яким я 8 років був в одній фракції, в 5-му і 6-му скликані, але так доля склалася, що я пішов самовисуванця, ви знаєте цю історію, самовисуванця, тому що в тій команді... Ви були 142-м списком. 142-м списком, тому я для себе порахував, що це оцінка моєї діяльності за 8 років. Тобто ви зараз ображені і ви хочете поколоти «Батьківщину»? Ні, на ображених воду возять. Ви знаєте, таке прислів'я, так. Чому 6 червня? Тому що в цей же день і напередодні з'їзду я спілкувався з десятками депутатів від «Батьківщини» відносно того, що вони готують, їм показали мені оцього листа, готують звернення до Юлії Володимирівни Тимошенко відносно того, що на їх думку через цей з'їзд буде рейдерське захоплення «Батьківщини». Тобто, коли Юлія Володимирівна вийде, а я впевнений тому на 100%, що вона вийде з в'язниці найближчим часом, треба воювати тільки за це, вона залишиться ні з чим. Ви не відповіли на запитання. І тому в унісон було це зроблено. Але зараз, я можу вам пояснити. Ви підігруєте Банковій? Ні, я зараз вам скажу про інше. Це ж питання не в тому, що це тушки складуть. І я їм зразу сказав, що ви не вздумайте виходити, ви можете поспілкуватися з цими депутатами. Я сказав, ніколи така фракція із тушок не може бути створена. На чолі з Міщенком?
Ні, на чолі такого не було сказано, що я увійду, якщо це вирішить фракція більшістю, тому що ви розумієте, що тушки із фракції виходять, стає менше, але хто виходить із фракції? Виходять ті, хто були заведені по квоті фронта змін, а ті люди, які межою залишилися прохідного списку, от ви скажіть мені, Філенко був би тушкою, Шкіль би був би тушкою, а Балюра, ну, Шага був би тушкою. Давайте долучимо. Тому я пана вважаю, що на сьогоднішній день, я ж хочу вам договорити, що на сьогоднішній день немає такої потреби про створення такої фракції. Тому що я вважаю, що з'їзд відбувся дуже в правильній формі. Ага. То, що Юлія Володимирівна заявила, але до цього листа не було, а там був лист з конкретною пропозицією. І правильно зробили ті люди, які готували на неї листа. Вони ввійшли в на керівні посади нової обновленої опозиційної батьківщини, як було заявлено це. І тому питання зараз не може стояти про створення такої фракції, тому що збережена батьківщина. Збережена. Все, почули. Пане Сергій, по-перше, поясніть, чому ви смієтеся. Не дивлячись на все блюзнірство нашого гостя, Юлія Тимошенко буде на свободі. Юлія Тимошенко висунута кандидатом президента, і вона буде президентом цієї квартири. А чому блюзнірство? Знаєте, я сидів, і мені було сумно. Пан Міщенко, в момент, коли такий собі Віктор Павлович Пшонка приймав присягу Генерального прокурора в Верховній Раді, і коли Пшонка з трибуни Верховної Ради заявив, що він буде служити не закону України, а Януковичу, піднявся на трибуну і сказав, оце рідний батько, прийшов рідний батько. Оцей рідний батько посадив Тимошенко і посадив Луценка. Цей рідний батько порушує кримінальні справи проти всіх і вся. Батько для кого? Про що ви говорите? Запитайте у Сергія, для кого? Коли він говорив про Пшонку, рідний батько, це кого він мав на увазі? Так от, справа в тому, що дійсно Юлія Тимошенко ще рік тому, більше року тому, взяла курс на об'єднання всіх демократичних сил проти Януковича. І це публічно все відбувалось, так? Ми створили єдиний список, де дійсно, і я не жалію, що пана Міщенка поставили на 142 місце, і ми бачимо зараз підтвердження цього. Ви ще з усього до цього долучилися, я так дивлюся. Ні, я не долучався. Я долучався до того моменту, коли пан Міщенко попросив нас, щоб ми його зробили мажоритарником по Бориспільському округу, і ми це зробили, він від цього відмовився, а потім зареєструвався як самоусуванець. До речі, пан Міщенко дуже багато, коли вів кампанію, говорив, що він іде на вибори, знаєте для чого? Щоб забронювати місце Юлії Тимошенко. Так от я зараз говорю. Шановний пан Мішко, будьте послідовні. Праву руку спікера Юлії Тимошенко Сергія Власенка, в тому числі ваш рідний батько Пшонка, позбавив депутатського мандата. Звільніть для Юлії Тимошенко Власенка місце. І не займайтесь цими провокаціями. Ми об'єдналися, партія «Батьківщина» стала потужною. І всі оці потужні інформаційні провокації – це все дрібнота. Є пане стратегія, Сергія, можна, яку Юлія Володимирівна чітко висунула. А тепер один нюанс. Подивіться, згаданий лист, про який говорив пан Міщенко, це лист, як ми знаємо, авторства Одарченка, так? Після цього, оскільки ви очолюєте батьківщину, житомирську батьківщину, була заява, що житомирський підрозділ батьківщини вимагає виключити і Томенка, і Одарченка за цей лист. Не було такої заяви. Це ще одна провокація от того центру інформаційного бруду, які в тому числі створює фракції за Юлю. А можна детальніше про цей центр? Значить, це була лжеінформація від імені Житомира? Звичайно, це провокація. Ви не вимагали хіба виключити виключення Одарченка і Томенка? З партії, звичайно, не вимагали. Це єресь. Але дивіться, що відбувається. Є об'єднавчий процес. Влада прекрасно розуміє об'єднавчий процес, який генерує Юлія Тимошенко персонально. І, до речі, я ще хочу сказати, і до пана Міщенка також, всі, хто хотіли допомогти Юлії Тимошенко, прийшли на цей з'їзд і мали можливість реалізувати свій потенціал. От Юрій Луценко, він прийшов, він говорить, я не вступаю, але я з вами. Я проти Януковича. А можна тоді уточнення, а чого пан Гримчак тоді вийшов з батьківщини? Пан Гримчак вийшов з батьківщини в результаті з'їзду. Я вже рік не бачив пана Гримчака, можливо, там якісь проблеми особисті чи ще якісь. Ви знаєте, ще раз, є стратегія, і ідеологом цієї стратегії Юлія Тимошенко. Стратегія заключається дуже проста. Хлопці, поки в нас буде 40 гетьманів, 50 фракцій. А для чого ця фракція? Щоб в нас розколоти опозиційний блок. Ви знаєте, цю фракцію за Юлю створювали в 2006 році. 127 депутатів положили мандати, а 20, знаєте, що сказало? Ні, ми останемося з партією регіонів, щоб представляти інтереси кого? Юлії Тимошенко.
Це вже ж було. Гаразд. Це стара, опробувана така технологія. Пане Міщенко, ми правильно зрозуміли. Тобто ініціювати створення фракції за Тимошенко ви немає не будете. Немає зараз ніякого сенсу. Немає сенсу. Да, і тому, а коли знаєте, сенс з'явиться? Ви знаєте, я не хочу відповідати на Сергія. Я розумію, що в нього фракційна дисципліна, але я не буду цієї межі на особистості переходити. Але я відповім йому на запитання, як боротися за звільнення Тимошенко. А боротися дуже звичайним способом. Це прийти, проголосувати за декриміналізацію статей, за які сидить Юлія Володимирівна Тимошенко. Міщенко проголосував. 24 депутати від «Батьківщини» не проголосували. Ніяких санкцій після цього немає. Пенсійна реформа. Міщенко проголосував 3 голоси за скасування пенсійної реформи, опозиційного законопроєкту. Немає. 11 депутатів від «Батьківщини» і ніяких санкцій з цього немає. За вибори мера Києва і вибори, скільки депутатів від «Батьківщини» не проголосували? Міщенко проголосував. Скільки за пільги, зняття пільг з депутатів? Міщенко проголосував, скільки з депутатів від «Батьківщини» не проголосував? Ще одне голосування? Санкцій немає. Так от як боротися? От мною розроблений і завтра буде законопроект зареєстрований. Хоча вже один існує за авторством Томенка Міщенка за те, щоб знову повернутися до голосування по декриміналізації статей за Тимошенко. Його щось не вимагають на погодження ради. Декриміналізація. Так от завтра буде зареєстрований мій законопроект про те, що засуджені особи мають право балотуватися на посаду президента. Тому що на з'їзді заявити про те, що це єдиний кандидат, це правильне рішення, що це Юлія Володимирівна повинна бути єдиним кандидатом від опозиції на виборах президента. Але як це зробити? Механізм. Раз. Так от завтра але буде зареєстрований законопроект. Конституція от цього так з іншого боку не заперечує. Законопроєктами відстоювання, а не газдами і переведенням на особистість в образами. Єдине запитання. Я вам ще одне хочу згадати голосування теж. Зокрема, голосування, яке ймовірно, і завтра з'явиться щодо векселів, коли «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» голосували проти або не голосували за це, КПУ і Партія регіонів голосували за, а за голосували і ви також. Мене не було на виїзному засіданні. Не на виїзному за засіданні. Були за векселі. Він не прийнятий. В першому читанні. Він прийнятий, голосування було завтра за один законопроєкт. Ні, завтра голосувати ніхто не буде. Не будете, ні, так? Ні, однозначно ні. Тому що було звернення підприємців округа відносно до мене, відносно того, що їм роками не виплачується ПДВ. І у них з'явилася можливість взяти обігові кошти за рахунок цих векселів. Це як трактувати питання. Але, якщо опозиція не голосує, то і я голосувати не можу. Якщо от така от ситуація, але а в економічному пане Сергію, сенсі, а недоторканність. Дивіться, за недоторканність голосували «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» проти зняття з депутатів недоторканності. А я за. Компартія, Партія регіонів, Ляшко, Табалове, Катеринчук і Міщенко за. Поясню. Тому що автором цього законопроекту є Міщенко, Томенко, САС і всі інші 150. Тобто вони самі не підтримують? Так. Тому що питання в тому, що це було голосування не зняття з депутатів, а щоб повернутися до процедури, підготувати його правки для того, щоб суддів, президента знову цими правками назбирати 150 підписів і знову відправити до Конституційного суду, щоб він розглядав в іншому ракурсі, щоб всіх трьох було знято. І тому я пояснював, і можу підтвердити Сергій Соболєв, що ми самі особисто підходили до Турчинова, казали, давайте ми це зробимо, я правки ці підготовив, щоб суддям, депутатам і президентам знімали. І все. Тому зрозуміло. Я не міг за свій законопроект не голосувати. І якщо б з депутатів бо не зняли, вашого колегу до якщо б з депутатів тільки б зняли, треба починати з себе. Все, треба знімати. Добре. З депутатів депутатську недоторканність. А можна розуміти, а от що будуть робити ті, які висловлювали невдоволеність до з'їзду, так? Тобто треба очікувати на нових тушок. Чи ви будете самі ні. виключати, так як ви вирішили сьогодні, рішенням фракції одноголосно, так я розумію? Проти не було ні одного голосу. 4 утрималися. От 4 утрималися, але решта всі за. Попросили Анатолія Гриценка скласти депутатський мандат. Правильно? Так. Так, а от що робити таким, як Анатолій Гриценко? Ну, давайте розділимо внутріпартійну дискусію, яка точилася, у нас демократична партія, кожен має право на свою думку. Давайте розділимо внутрішньопартійну дискусію і піар-пропаганду проти Юлії Тимошенко і нашої політичної сили. То, що зараз відбувається в ефірі, це ініціатива публічна панів Міщенка та інших панів публічна.
Це боротьба проти опозиції. То, що в нас іде дискусія, як, на яких засадах, на яких принципах, ми ж міняли статут, ми обговорювали це. Це право, це нормально, коли є різні думки. Це нормально, коли якісь члени партії звертаються до свого лідера напряму, правильно? Ненормально, коли це все викидається в інтернет і починаються коментарі, починається розвал фракції, оце ненормально. Ми не боремося з тими, хто так, має... Так спільнота повинна знати, що у вас відбувається? Правильно. Юлія Тимошенко... Узурпували тільки владу, узурпували на опозицію. Тільки пане їх Міченко, думка... Я вас не перебиваю, вже достатньо сьогодні наговорили. Їх думка... Хвилина на вас двох лишається, давайте коротко по півхвилини. Ні, я перепрошую, я ж сижу чемненько, слухав пана Міщенка, чесно кажучи, трошки запутався, але це так, дрібниці. Так от, ще раз, є поняття політичної боротьби проти нашої політичної команди, а є поняття внутріпартійної дискусії. Це абсолютно різні поняття. І коли хтось говорить, а давайте створимо 5 фракцій опозиційних, 10 фракцій, він працює на Януковича. Коли хтось говорить нам, а давайте приймемо такі внутріпартійні рішення, щоб стати сильніше, могутніше, це на консолідацію. Логика. Люба людина, в тому числі Анатолій Гриценко, про якого ми тут говорили, має право і він висловлює свою думку. Але коли, вибачте мене, він виходить на публіку і говорить, що ми хочемо, щоб Тимошенко сиділа за ґратами, назви прізвища, хто хоче, і дай відповідь. Коли він розколює нас як опозицію, це боротьба проти нас, це робота на Януковича. Аргументи ми почули, ми подивимося, як буде виконувати прохання фракції сам Анатолій Гриценко. Дякую за пояснення, панове. Через невеличку паузу ми повертаємося до студії, аби обговорити, які перспективи має заблокований парламент у цей гарячий сесійний тиждень.